Бренд Oxygenium підтримав зйомку та монтаж цього відео. Що ви? Оха, засунув так засунув. Досвідчений, так. Ну що, всім привіт? Всім привіт. Слухайте, я не можу вже терпіти. Я хочу поділитися. В мене сьогодні був найкращий куні в машині. Завжди будете на ту заправку повертатися. Ні, у мене просто стільки бонусів назбиралося. Там дівчата вже не знали, що мені ще на касі запропонувати. Але, тьоко, молодці, такі вигадники. Я не здивуюся, якщо скоро будуть нові акції. Око за око, прутень за щоку. Водію дати за вершковий лати. Ти диви, які кавомани. Візьми хот-дог поміж ног. Ну, бо треба ж рулича. Заправляйся, не стісняйся. Тільки ж предохраняйся. Але предохраняйся якийсь русизм, да? Перекладіть, будь ласка, львів'яни. Предохраняйся. Застерігайся. Контекст не той. Да. Ходи пішки. Захищайся. Захищайся, як зброя якась, так? Да? Хаймарс, гаубиця і полуничний кондом. Ладно, над перекладом ще попрацюю. Так, насправді ви могли помітити, я трішечки спілкуюся з Суржиком. Я із Запоріжжя. Побудути, можливо, хто був в Запоріжжі. Які жахливі оплески. Чудове місце, якби не два факти. В Запоріжжі не працюють Макдональдси. Та запоріжці досі спілкуються російською мовою. Та, бачу питання в ваших очах. Як? В країні війна? Через срану русню? А запоріжці досі сидять без Макфлурі? Нічого, вони сильні. У них навіть близенько нема і рукавички. Мабуть, тому що було б близенька, варіжечка. Та, поаплодуйте, будь ласка, хто дивиться український стендап? У інших там є робота, я так розумію, да, просто. Чи помітили ви ту тенденцію, наскільки багато молодих коміків? Прям юних, молодесеньких. Заздрю. Зато у мене буває секс. Регулярний. Із живою людиною. Правда, це секс з чоловіком, а я в шлюбі вже майже 10 років, тому це скоріш нагадує інцест. 10 років. За 10 років з'явилася певна брудна відвертість. Да, не закриває двері в туалет. Бісить. Я думала, як йому помститися. Народила дитину в нього на очах. Не переживайте, дитина від нього. Дитина від нього, для нього, схожа на нього. Тепер теж двері в туалет не закриває. Знаєте, мене золотим дощем взагалі не здивуєш. Хіба що він буде з градом. Так, Запоріжжя. Не так давно приїхала з Запоріжжя. Це класне місто. Я дуже люблю його. Дуже. Саме тому ми зараз сім'єю живемо у Львові. Ну, бо знаєте, тут якось особливо добре. Любиться і сумується за рідним. Кажу, як оці справжні патріоти десь на Балі, да? Ну, от погодьтеся, у всіх же є от такі друзі за кордоном, у яких серденько особливо за Україну болить, коли треба пломбу поставити. Або манікюр зробити. Не так давно дзвонила подруга. Ну, як подруга? Кума. Жалілася. Так за домом скучила. Знаєш, які тут коштує губи зробити? Бідося. Але людинку треба розуміти. Людина ротом заробляє. Але, виходить, старими губами на нові не заробила. Вона співачка. Скоро приїде, там треба ще й брови, і вії, і волосся. Збирає себе наново, як Лего Майнкрафт. Так, я вже майже 2 роки живу у Львові. І от у мене питання. От скажіть, чи можна мене вважати галичанкою? Ні. Бля, ну ви хоч питання послухайте. Вже майже 2 роки живу у Львові. І от у мене питання.
Чи можна мене вважати галичанкою, якщо у львівських круасанах я замовляю виключно галицький круасан? Ні? Ні, бо львів'яни такої хуйні не їдять. Дякую, чувак, ти тільки що просто перекричав мій прикол. Ай, та, львів'яни такої хуйні не їдять, то йому тільки яй джолі. Ну, Анжелінка, знаєте? До речі, у нас багато чого спільного. Я теж стара. У мене є теж діти, яких наче з дикого африканського племені забрали. І мене теж не трахає Бред Піт. Та можна чи ні? Так, я переїхала з Запоріжжя, мої батьки досі там. І знаєте, у них дивне уявлення, що тут коїться. На думку моїх батьків, діти у Львові взимку ліплять не снігову бабу, а бюст Бандери. Моя мама боїться їхати в гості. Каже, та я боюсь, що не зрозуміють мою неукраїнську. Смішна. Я й українську тут не дуже розумію. Полядвиця, шпондер, канапка, баняк. Зламай собі мозок, приїжджий східняк. Пательня, горнятко, газдиня, п'єц. Звучить взагалі як повний. Піздець. І це я тільки на кухню зайшла. А там поруч Закарпаття. То ваще білий шум включився. Я тільки у Львові почула слово «андрути». Побудуйте, ну тільки чесно, хто не знає, що таке андрути? Понаєхалі. Андрути. Це торт з вафельних коржів і згущонки. Знаєте, от у Львові андрути, а знаєте, як в Запоріжжі називається торт з вафельних коржів і згущонки? Бінго! Торт з вафельних коржів і згущонки! Андрути. Ну, зачепило мене це слово. Андрути. Звучить, як ім'я коханця в якомусь, ну, дуже бюджетному серіалі, якби його зіграв Пілат. Ну, або будь-який кумедний Андрій. Андрути. Такий солодкий. Знаєте, нещодавно син такий запитав. Мама, а от якщо медовик, це тому що з медом, так? Так. Сирник, бо сиром, так? Так. Желейний, зрозуміло. Чому Наполеон? Бо дупу розносить, як Бонапарт, Європу. Не знаю, піди у баби запитай. Та, а до речі, в мене є двоє дітей. Я так зараз всі побачення з Тіндера починаю. І чоловік. Але тільки один. Ні, насправді, да, в мене є двоє дітей, і я їх дуже люблю. Дуже люблю. Однаково сильно люблю і Дмитрика, мого зайчика, і дівчинку. Вони хороші. Ще такі маленькі. Багато там чого можуть не розуміти. Кумедно говорять. Та, у них такі кумедні фрази бувають. От не так давно каже, мама, ти повинна нас годувати кожен день. Їж ти кашу. Фу, вона вчорашня, не свіжа. Ну, по-перше, позавчорашня, а по-друге, я ж з вашим татом живу. А він теж не дуже свіжий. Та, не вимовляє син деякі букви. Колись він дуже смішно говорив, у нього була така улюблена іграшка, м'якесенький верблюд. І він на нього казав «Ібут». Загубив і кричить «Дай бут! Дай бут!» А батьки не ібут, дай його ібут! Ні, ну я допомагала чесно шукати, я ж не признаюсь, що викинула пару днів назад засмоктану лайно плюшеве. Та, а на собаку він казав «Ібака». Такий недавно прибігає з такими очищами і каже «Мама, я бачив на вулиці велику ібаку». Пощастило. Мама велику ібаку останній раз до вагітності бачила. У мене є один знайомий мужчинка. Знаєте, він майже ідеальний. Чому майже? Бо він мене не хоче. Я його теж. Так, це і є міцне сімейне життя. Так, маю чоловіка, він трохи нервовий, йому багато чого не подобається. Не подобається, як фарбую губи, як я танцюю, як я співаю. Ну, дить своє оце. Кермо, блядь, Таня, кермо! Душний. Я іноді жартую про нього там на стендапах, і мені оце прилітає потім. Як так можна? Це ж чоловік, це ж мужчина, може йому обідно. Ну, по-перше, коханий, ну нахіра ти мені в дірект пишеш? А по-друге, Максим, ну ти постійно ниш. Я Толя! Ну от, знов! Я, на жаль, в своєму житті перебувала от в різних типах стосунків. Були і аб'юзивні, і токсичні.
Навіть тираном мене називали. Це, мабуть, все через мого внутрішнього мужика. Був такий в мені внутрішній мужик. А потім я його народила. Сину вже 8 років. Та, сину вже... Як мало вам треба, щоб просто вас вразити. А доньці 6! А мені 19. Так. Люблю, знаєте, рано народити. Так, про що я вам хотіла розказати, блядь? Так, сину 8 років. Сину 8... Можна я просто перевірю? Сину 8 років! Сину 8 років, а я вже ненавиджу його майбутню дружину. Курва кончена. Ні, ну кажуть же, що хлопці собі обирають дівчат, схожих на кого? На мам. На мам? Бідусь. Я не знаю, як йому допомогти, як його підготувати. Може, стане геєм і не приведе додому ту сучку. Та. Хтось може подумати, що я зла і сувора мама і дружина. Мої домашні так не вважають. Їм заборонено. Іноді жаліються, що я їх не слухаю і щось там ще. Ні-ні, все нормально. У нас повна ідилія. Я намагаюся бути, знаєте, дбайливою, хазяновитою, як моя мама. Поки правда виходить тільки бухать і забувати на все хер, як мій тато. Ну, бо мамою бути важко. Мамою бути важко. Треба пам'ятати купу оцих важливих речей. Розклад уроків, розклад гуртків, розклад роботи алкомаркета біля будинку. І саме мама чомусь мусить знайти підхід до кожного. До знервованого чоловіка, до вередливих дітей, до пані Марії, щоб продала після 9-ї. За готівку. Свята Діва Марія. Мені здається, з її допомогою тільки й тримається весь мій шлюб. Бо мама не чарка до свята, мама працює цілодобово. А скільки заборон? Скільки заборон мамі? Не можна бити дитину, не можна кричати на дітей, не можна фліртувати з однокласниками сина. А я мушу зізнатися. На мене дійсно іноді задивляються досить молоді хлопці. Така собі. Заслужена мілфа Львівської області. Чи то я вже народна? Я не знаю, на що вони розраховують. Чи то на секс із досвідченою жінкою, чи що я їм хеппі-міл куплю. Хеппі-міл від хеппі-міл. Але от давайте чесно, поаплодуйте, хто досі от точно не знає визначення слова «мілф». Ти диви, які розумні. Що, у мамки запитали? Так от, бути мілфою – це відповідально. На мене ж діти дивляться. І мої, і чужі. Так, це відповідальність, бо дитину треба що? Виховувати, бавити, жаліти, рубитись на плойці. А в мене вдома ще своїх двоє. І там голі цицьки вже нікого не дивують років 5, як. Особливо молодшу. І знаєте, що у таких хлопців не виникає взагалі питань стосовно того, що в мене є діти? Їм більше не подобається музика в моїй машині. Прикиньте, не всі хочуть слухати його бобула. Дивно, моїм же дітям подобається. Як липи цвітуть, духмяні, духмяні. Ти підспіваєш? Поганий смак, поганий. Та, я думаю, що мої діти, мабуть, мої музичні заручники. Десь до 145 сантиметрів. Поки не зможуть пересісти з заднього сидіння із моєї шиї хоча б на якийсь галімий трамвай. І поїхати нахрін у доросле життя. Так, але мені подобаються молоді хлопці. Ну, правда, чесно, мені подобаються сучасні хлопці. Вони інші. Вони рішучіші, сміливіші, готові, як то кажуть, в рот їбати старість. Ви можете подумати, що в мені нічого святого. Зря. Ми мілф, ми як священники. Теж любимо дітей. А, я, мабуть, вас не здивую, якщо скажу, що мій найулюбленіший стан дітей – це коли вони пристібнуті. Дитяче крісло в авто. Всередині, а я десь на спа лежу. Ідеальна шумоізоляція. А моя подруга каже, а мій найулюбленіший стан дітей – коли вони в презервативі. А друг холостяк доєднався і каже, а мій, коли вони у роті. І, цитата,
ціла цивілізація прямує у стравохід. Я так і не зрозуміла, нафіга той придур сперму ковтає свою. Чи не свою? Так, і ще хочу поговорити про щось дійсно дуже важливе, про те, як то кажуть, що на серці. Про цицьки. Кажуть, гарні груди за спини видно. Мої не видно. Збоку, спереду, знизу. Їх трохи видно знизу. Я народила двох дітей, я чесно відпрацювала молокофермою. Мама комік, оце я розумію, весела корівка. Кажу чоловіку, що хочу зробити груди, а він каже, що я йому подобаюсь така, як є. А я кажу, що він мені такий, як я, не подобається, бо зажав 4 штуки баксів. І взагалі каже, я знаю природній спосіб збільшення грудей. Там, правда, і живіт росте. Курва, так і хоче, щоб я йому третю народила. Хоча стільки-стільки планують там платити, може собі на лівий імплант назбираю. Але, ну, маленькі груди, то може бути бонусом. Мені чоловіки частіше в очі дивляться. І таким, як я, не треба мати страшненьку подружку. Нам треба мати маленьку груду подружку. Щоб було не так самотньо на цьому полі малесеньких пагорбів. Поле малесеньких пагорбів. Це як надвірна. Наче гори вже почались, але нах нікому не потрібні, бо всі в Буковель їдуть. Ось де справжня велич. Які хоч там є. Я бачила. І природні, і штучні. Може навіть три поруч десь. Так, але з такою подругою головне сильно не посваритися, щоб вона не вломила. Бо дійсно може початися стінка на стінку. Але я люблю свої груди. Люблю свої груди, люблю своїх дітей, чужих теж люблю, подзвони мені. І вас вже дуже-дуже люблю. У мене все. Таня Кудрява. Бренд Oxygenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.